Цілком можливо, що коли-небудь ця дитина стане відомим на весь світ майстром бойових мистецтв, але це не врятувало його від кур'йозу на тренуванні. Виступ культуриста закінчився не найприємнішим чином. Кенгуру з'явився в гольф-клубі і побився з прапором. Курйози у спорті – не рідкісне явище, тому вже завтра ми разом із вами подивимось не менш цікавий топ.